Нам, народным депутатам, уже раздали бюджетную резолюцию наступного року. Долар по 29,3 закладає уряд, середньорічний 30, а я говорю про те, що це буде і всі 33-35, я не розумію, з якої економічної кризи ми вийшли. Ріст цін в 35%, це більше втричі, ніж закладено в цьому бюджеті. Я поясню, звідки цей інфляційний потік відбувається. Цілодобово зараз працює друкарський верстальщик надрукувати гривню. Тобто їх друкують зараз десятками мільярдів для того, щоб покрити і дати додаткові кошти для пенсіонерів на пенсії, для мінімальних покриття мінімальних зарплат. Начебто це хороша ініціатива, тільки ми маємо розуміти, що такий об'єм додаткових надрукованих грошей, так, знецінює їх, і їхня споживча вартість буде меншою, ніж навіть є сьогодні, коли ви отримуєте, начебто, на руки більше грошей. І звідси і курс, який закладається в 30, бо міністр фінансів чудово розуміє, що така кількість гривень відреагує на валютний ринок, так? Тому що долар такими маніпуляціями ніколи не займається.